забиває в нас все ж таки команда ФК Діч після розіграшу стан. І забиває у нас Алексєєв і збільшує перевагу. Чудовий розіграв. Брюге. Пробиває Ліпінський і Роман відкриває рахунок у матчі. Чудовий розіграш кутового. І Роман Ліпінський відразу ж. Шар для команди Брюге. Бачу, але допрацьовує Живаго у відборі. Живаго, йде передача на партнера. Шурда пробиває, Живаго добиває і забиває у нас Олександр Живаго. І скорочує відставання команда. Зал зробив передачу, але допрацьовує Живаго у відборі. Живаго, йде передача на партнера.